У Сполучених Штатах сьогодні згадують жертв кривавої бійні у школі Паркленда. Тоді 19-річний хлопець зайшов до приміщення і розстріляв учнів та викладачів з напівавтоматичної гвинтівки, яку легально купив у крамниці. Загинуло 17 людей, ще 15 дістали поранень. За числом жертв ця трагедія перевищила всі аналогічні. Після США здійнялася потужна кампанія щодо посилення правил на придбання зброї. Проте американська влада не погодилася на поступки. Щодня ми втрачаємо багато дітей, матерів, братів, сестер, батьків. І це великий сором, що наша влада не зробила нічого, взагалі нічого, щоб цьому зарадити. Знаєте, з нас досить. Наш рух проти зброї має на меті показати американцям, чого ми прагнемо. Адже вони, певно, ніколи не переживали такого жаху, як ми.